на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, а ми продовжуємо нашу ранкову програму «На всі 100». Хочу нагадати, що ми працюємо наживо. Для вас перед мікрофоном працює Світлана Вовк, за операторським пультом Наталія Квашенко. На студійному годиннику 7.44, а щойно була 7.43, як швидко плине час. І вже, до речі, в нас 13 серпня. Ну, літо майже завершилося, але мені здається, що це насправді не привід сумувати. Це привід дізнаватися, що чекає нас попереду. І, до речі, якщо у вас будуть питання до спікерів, до гостей студії, будь ласка, телефонуйте наш номер 76-92-40, код нашого міста 0512. Отже, під гітару разом з нами пісні незалежності та онлайн, саме це і буде у нас онлайн-квартирник, правильно? Сьогодні до нашої студії завітали організаторки цього заходу, щось я трошки заговорююсь, Юлія Басиста та Юлія Валентова. Юлії, я вас вітаю. Доброго ранку. Доброго ранку. Як розпочався ваш ранок? Насправді, давно вже не бачила зранку нашій студії пані Юлі. Ось, я так розумію, що пані Юлія Валентова в нас вперше в студії. Так, сьогодні вперше. Розкажіть, будь ласка, як розпочався ваш ранок? По-перше, мене переповнювало хвилювання, оскільки це перший такий досвід перебування на радіо в якості... Спікерки, так? Спікерки, так. Тому хвилююсь, чесно кажучи, хвилююсь. Ну, я думаю, що я власним прикладом якраз довела, що помилятися то не страшно, всі ми можемо помилитися. Головне, що ви прийшли і маєте місію, так, розповісти ось про онлайн-квартирник. Так, ми зараз починаємо підготовлювати нову добірку пісень від наших учасників до Дня Незалежності. Формат онлайн, тому що поки що ми не можемо збиратися все ж таки разом, бо і приміщення не дозволяє кількість людей велику, і плюс на вулиці також поки нам не дозволяють. А отже, це так розумієш, що не дозволяють саме бібліотеці проводити, правильно? Тому так, що раніше всі квартирники під гітару з чаєм, які раніше більш розповсюджені були, так? Я так розумію, що ось назва «Під гітару разом з нами», вона новенька така. Ні, ми щоліто, якщо робимо вже в бібліотеці, то ми просто змінювали трошки, тому що чай якось на вулиці трохи нереально вже. Кому як? Ні, ну просто ми ж не будемо чайничок виносити туди. І тож вирішили зробити щось таке, як... коло коліше, і, власне, тому назва «Під гітару разом з нами». Ви зазначили, що не можна так людей в приміщенні збирати, навіть ось на такі заходи, скажімо так, теплі та затишні. Розкажіть, будь ласка, скільки взагалі людей там може якраз ось поміститися, і я ж так розумію, що все рівно люди за своїми потребами, трохи ми відійдемо від квартирника, так, вони все рівно приходять. Приходять, нас же... другий тиждень, як відкритий читальний зал, до цього працював тільки абонемент. Квадратуру приміщення мені важко сказати, саме читального залу, але не більше 5 осіб має перебувати безпосередньо в читальному залі. Краще навіть менше. І масочний режим, звісно, так, ніхто не відміняв. Масочки, антисептик. І... Якраз люди мають приходити зі своїм, чи якщо що, при нагоді, то бібліотека може видати? У нас є запас масок, але це в першу чергу він орієнтований на працівників бібліотеки. Які теж можуть забути, всі ми так, люди, то нормально. Але раптом що, то думаю, ми знайдемо маску. На крайняк є ще поруч у нас аптеки, недалеко можна буде придбати. Повертаючись до квартирника, так, пісні незалежності і про учасників. Хочеться дізнатися, яким чином ви обирали, чи просто люди самі запропонували. І чому взагалі вирішили, скажімо так, не пройти повз, а теж частинку себе так залучити, якраз, щоб, якщо є в нас такі, які ще не виходять з дому, якраз ось взяли участь в онлайн такій події. Попередні ми квартирник також робили вже онлайн, але тоді ми спробували зібрати відеозаписи і створити один єдиний фільм, завантажили його на YouTube і таким чином провели квартирник. Цього разу вирішили, що, мабуть, краще навіть зробити плейлистом, щоб людина не обов'язково її дивитися. Тобто це не буде пряма трансляція? Це не пряма трансляція, це запис відео і публікація просто ось 22 серпня.
Так, напередодні Дня прапора, так. Правильно? Так. Розкажіть про учасників. Учасники зараз поки що нам починають тільки скидувати відео, тобто ми запустили інформацію, але учасники постійні наші, сподіваємося, що всі, хто до нас ходять на офлайнові квартирники, то вони надішлють записи. Крім того, така ж є можливість долучитися до нас і людям з інших міст, які ніколи навіть не були в Миколаєві, але задоволення на це. Які міста ви маєте на увазі? Ось минулого разу у нас брали участь з Рівного дівчина Настя Карашук, львів'янин Орест Гривняк, і от Дмитро Данильчук, який зараз не в Миколаєві живе, він в Харкові. Ага, ось і ось він також нам звідти. Але колись надсилав. Був у нашій студії, так. І виконував чудові кавери, ми пам'ятаємо. Тут якраз у музичній програмі M-Time. Дівчата, зазначте, будь ласка, все ж таки, як це буде виглядати, тому що насправді поки що не дуже розумію, так, що це буде за плейлист і на якій платформі він буде зберігатися, ось, щоб наші слухачі при нагоді могли долучитися. І, до речі, наскільки часу він буде зорієнтований? Ну, хоча я так розуміла, що якщо всі учасники ще невідомі, так, то це стане відомо вже, мабуть, з Фейсбуку, соцмереж, так? Так. Для того, щоб долучитися, знаходьте події на Фейсбуці під гітару разом з нами «Пісні незалежності. Онлайн-квартирник». Там є Google-форма, куди можна надіслати посилання на своє відео або безпосередньо написати мені у приватні повідомлення або, наприклад, Юлії також в лентові. Так, потім ми зберемо всі ці відео і завантажуємо їх на YouTube-канал бібліотеки. Ці посилання з YouTube ми також 22 серпня будемо публікувати в події. Дедлайн подачі відео 20 серпня бажано, щоб ми могли трошки їх там, якщо що, або коригувати, підкоригувати, або, може, все ж таки з'єднаємо також єдиним фільмом. Ось тут такий важливий момент. Я розумію, що не всі люди можуть писати власні авторські пісні, так, і буде багато каверів. Так. Як тут буде? Тому що не всі ще можуть написати, наприклад, якщо вже слова в нас так, чиїсь, аранжування, наприклад, так, щоб не порушувати авторські права іншої людини, відомого виконавця якогось, наприклад. Як за цим будете стежити? Тому що той же YouTube, він не буде допускати. Він буде якраз блокувати. Ось ви продумали цей момент? Ну, взагалі, якщо так подумати, то наші виконавці, вони ж грають на гітарі, це не будуть мінуса якісь, ну, і голос зверху. Тож, в будь-якому разі, у кожного музиканта гра індивідуальна. Вона буде відрізнятися від оригіналу, але врешті-решт ми можемо прописати всі ці назви пісень, які там виконують, ну, типу, щоб не було ніяких претензій. Минулого разу пройшло нормально все. Були не тільки авторські, були і популярні українські. І дівчата, чи є пісні, які чекаєте саме ви? Хотілося б почути Канельзи «Незалежність». Ну, було б тематично. Немає якогось конкретного подобання. Згодна на все. У нас саме таку класну українську музику. Послухати цього разу. До речі, ще що цікаво, ось ви зазначаєте, що вже один онлайн-квартирник відбувся, так? Чи отримали ви якийсь фідбек і взагалі, наскільки це зручно, ось ці онлайн-заходи, як влаштовувати ось з боку організаторів, так, ось саме вас, як ви це бачите, як ви вже це прожили, так? І, звісно, як це бачать люди, ну, які є слухачами якраз цих квартирників? Ну, наші постійні відвідувачі, вони, звичайно, хочуть все ж таки збиратися. Їм набагато цікавіше і атмосферніше проникнутися безпосереднім контактом з виконавцями. Але, ну, були раді, що хоч таким чином можна побачити, почути вже близьких собі людей. Виконавці, плюсом те, що все ж таки можуть і з інших міст, і люди взагалі, які там кудись поїхали, в них є записи своїх пісень і, або там поезії, вони можуть надіслати таким чином трошки нагадати про себе. Навіть якщо вони знаходяться не в Україні, правильно? Так. Ну, не було такого, але було б чудово загалом.
Інтернет працює так. Всюди, тому ми раді бачити всіх. Чути. Ну, з приводу всюди, насправді, це питання, що все ж таки, ну, воно є актуальним, тому що навіть те, що ми маємо там і розповсюджений Wi-Fi, та і інтернет з телефоном, є такі місця, де все ж таки інтернет якраз не досягає. Я так розумію, що можна буде, якщо людина не має нагоди прослухати саме 23 серпня, буде всі ці пісні, вона зможе прослухати пізніше. Так, починаючи з 22-го, воно буде доступне на YouTube-каналі. Ми його не видаляємо, відкрите, все можна побачити, почути, поділитися з друзями, переглянути з друзями потім. Це такі як плюси цього формату, що можна повернутися і прослухати знову. Так. Особливо, якщо якась пісня сподобалась, так? Дівчата, я знаю, що у вас ще є активності в бібліотеці. Розкажіть, будь ласка, про них нашим слухачам. Ну, стосовно традиційних заходів в нашій бібліотеці, це бібліотечна ігротека. Проводиться щосуботи, але карантин дещо вніс зміни в нашу програму. Тому... Я так розумію, що проводиться тільки для бібліотекарів, так? Ну, можу сказати, що і так. Але зараз ми раді вітати всіх щосуботи з 15:00 до 18:00. Але, звичайно, це має бути маски, з собою антисептики, ті, хто дуже хвилюється і просто... Ну, необхідно, щоб це з собою завжди було. Збираємось невеличкими групами, граємо в варіантів дуже багато в нас настільних ігор, тож теж раді бачити всіх на наших заходах. Тобто карантин варіантів багато, але саме яких? Зазначте, будь ласка, хоча б декілька, щоб зацікавити наших слухачів. Ну, особисто мені дуже подобається мандрівка Миколаєвом, це що стосується з нашого міста. Найпопулярніша серед молоді є мафія. От на таку гру збирається от максимальна кількість людей. Ну, це коли у нас все спокійно, все тихо, немає. Я так розумію, що до березня це було, так? Так, так. А ось зараз трошки з цим стало гірше, але все ж таки невеличкими групами ми можемо збиратися. Невеличкими це якими і чи потрібно реєструватися попередньо? Реєструватися, треба попередньо повідомити, так що ми хочемо прийти, щоб ми орієнтувалися на кількість осіб, які будуть присутні. Офіційної реєстрації в нас не проводяться, лише так повідомити на Фейсбуці. Стосовно кількості, невеличкими групами це 5, 6 чоловік, але не більше. Ось ми кажемо, що можна повідомити на Фейсбуці, так? Але є люди, які ще досі не зареєстровані у соцмережах, просто ваші читачі, які приходять так, прочитати якусь книжечку, а не гортати стрічку у тих же соцмережах. Так? Чи можуть вони так само долучатися, просто попередивши вас, скажімо так, саме у бібліотеці? Звичайно, можна і робити так. Ну, зараз так і роблять, і... деякі наші користувачі. В принципі, так, що хотіла сказати ще стосовно бібліотечної ігротеки, що ми проводимо не лише там для молоді, але й для людей різного віку. Це можуть приходити батьки з дітьми, також молодь і люди старшого віку. Бо це цікаво всім. Мені здається, що насправді це дуже чудово, коли активності є для будь-якого віку, як люблять казати гості нашої студії, від 0 до 99, але можна і більше, якщо є така нагода та можливість, так? І ми якраз ось всім і зичимо саме такого здоров'я, так? І дуже добре, що бібліотека тримає якраз ось руку на пульсі, так? Що вона продовжує рухатись, не дивлячись на те, що був карантин, і не всім вдалося його ось пережити і зберегти якраз своїх користувачів. Дівчата, я дякую вам за те, що ви завітали на наш ранковий ефір, на нашу програму «На всі 100». На цьому будемо завершувати її. Хочу нагадати, що сьогодні з нами були Юлія Басиста та Юлія Валентова. Ще раз дякую вам та бажаю гарного дня. Шановні слухачі, на цьому завершуємо нашу програму «На всі 100». Хочу нагадати, що перед мікрофоном для вас працювала Світлана Вовк, за операторським пультом Наталія Квашенко. Будьте здорові, мийте ручки з милом, ще обов'язково почуємось. 100% енергії ранку.